Футболісти, волейболісти, чарлідери та інші спортсмени показали свої вміння під час офіційного відкриття змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Вероніка навчається у 9 класі. Дівчинка каже, дуже полюбляє заняття спортом, а саме волейбол. Школярка говорить, її команда налаштована на перемогу. Наша школа представляє волейбол. Ми тренуємося по 3 рази на тиждень. У нас дуже насичені тренування і є дуже багато успіхів з цього. У нас були обласні змагання, на яких ми теж непогані місця займали. Я рахую, що це дуже важливо в наш час, тому що проявляти свою силу – це дуже мужньо. Навіть у такий час ми здобуваємо якісь перемоги. Вчитель фізичної культури команди Вероніки каже, тренуються зазвичай по 2 години. Наразі наполегливо готуються до старту змагань. Ми почули про цей проект, дуже зраділи, прийняли участь, зареєструвалися на сайті. Моя школа буде представляти волейбол дівчата. Діти обрадувались, дуже щасливі, довольні. Готуємося наполегливо. Ну, покажемо, думаю, непогані результати. З відкриттям змагань на Миколаївщині школярів привітав начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Посадовець певен, що такі ініціативи цінні для дітей навіть в умовах, коли деякі школи ще зачинені. В умовах, коли не працюють школи, і нам важко пояснити, чому змагання є спортивні, а школи зачинені. Від себе додам, що ми плануємо відкрити школи наступного року і дитячі садки. Над цим зараз працюють на кожному рівні. Ви знаєте, я бачив, коли був в одній школі, ми роздавали айпеди, що діти з величезним задоволенням прийшли в школи побачити своїх друзів і своїх вчителів. Тому проблем з тим, що діти будуть ходити до школи, коли вона зачинена, на зараз немає. Але ми їх всіх відкриємо. Після показових виступів всі учасники змагань отримали подарунки. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська зазначила, участь у змаганнях візьмуть 511 команд. Це більше, ніж 29 тисяч учасників і абсолютно з усіх районів. Якщо на початку ми були впевнені, що це будуть представники Вознесенського та Первомайського району, то потім ми дуже приємно були здивовані, коли точно так же реєструвалися команди Баштанського, Миколаївського району. Як ви могли побачити, все робиться з безпекою обов'язковою, там, де проводяться змагання, обов'язково є укриття. Під час тривоги діти перебували в укриттях, коли було спокійно, діти були на відкритті. Алла Веліховська також зазначила, що змагання відбуватимуться у 5 рівнів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський етап. Наразі триває територіальний етап. Катерина Шелест, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.